Шановні колеги, ще раз щиро вітаю вас сьогодні на гостинній мальовничій Долинській землі. Вітаю на цій конференції. Це не перша в цьому році, але, скажімо так, підсумкова, яку ми проводимо спільно з Агенцією розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. Присвячена конференція співробітництву та місцевому розвитку. Ми розуміємо всі, що співробітництво дуже важливе, і без нього ми не зможемо поодинці вирішити ті питання, ті проблеми, які стоять перед нами. А спільно разом ми зуміємо зробити життя наших жителів краще. Тому вітаю вас сьогодні. Обіцяю, що програма конференції, яку ви бачите, є насиченою. Звертаю увагу, щоб ми сьогодні гарно попрацювали, плідно, і потім підвели вже підсумки нашої конференції в іншому місці. Я б хотів коротесенько вам декілька слів розказати про нашу громаду, про Долинську. Ви, напевно, знаєте, але, можливо, не всі. Я не заберу багато часу, коротесенько розкажу. Наша громада утворилася у 2020 році, в теперішньому вигляді. До міста, яке налічує біля 20 тисяч населення, приєдналося 21 село, і тепер в загальному до нас більше 50 тисяч населення. Площа громади складає біля 352 квадратних кілометрів. Бюджет громади трохи більше півмільярда гривень. Наше місто, наша громада має гарну тисячолітню історію, заснована в 1979 році, коли тут, у цих теренах, знайшли солідні поклади, солідні джерела відкрили, і з того часу на Долинщині почалося солеваріння. А вже в 20 столітті відкрили поклади нафти і газу, і з 1949 року почався нафтогазовий промисел, видобуток вуглеводнів на цій території. Понині долина так неофіційно називається нафтовою долиною. Нафтогазовий комплекс складає левову частку доходів, це бюджетоутворюючі підприємства. Але попри те, ми стратегічним своїм баченням маємо намір диверсифікувати наш профіль, економічний профіль громади. Звертаємо більшу увагу зараз на розвиток сільських територій, фермерства, вирощування екологічно чистої продукції і так далі. Розвиток підприємництва. В нас вже більше 100 гектарів площ земель засаджені ягідними культурами, лохіною, іншими. У нас працює чудова лабораторія з виведення ягідних культур і лохіни, і ожини безколючкової, і підщеп плодових дерев за технологією інвітро. У нас вже є чудові приклади роботи фермерських господарств. Наше підприємство «Екокарпати» займається виробництвом молочної продукції, сирів і так далі. Ми в цьому напрямку працюємо. Незважаючи на те, що долина завжди була такою промисловою, багато уваги і попереднім керівництвом міста, і зараз ми продовжуємо цю політику, багато уваги приділялося і приділяється питанням енергозбереження, питанням раціонального використання енергоресурсів. Про це сьогодні послухайте. Володимир Васильович розкаже про нас досить, яким ми з радістю поділимося з іншими громадами. Також у нас чудові напрацювання по міжнародній співпраці в рамках транскордонного співробітництва. Сьогодні Мар'яна Володимирівна вам розкаже, який проект ми реалізовуємо.
операційної програми «Румунія – Україна». Тому буде дуже багато цікавого. Я також переконаний, що ми багато цікавого почуємо від наших гостей з обласної державної адміністрації, обласної ради. Тому всім плідної праці сьогодні, гарного відпочинку потім. Я переконаний, що ви отримаєте дуже багато позитивних вражень і задоволення від сьогоднішньої конференції. Принагідно вітаю вас всіх із прийдешнім святом Миколая, з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю процвітання нашим всім громадам і багато-багато доброго зробити, аби наші жителі відчували себе щасливими. Ще раз вітаю вас усіх.